Біографія Михайла Арсенійовича Каштельяна – готовий сюжет для пригодницького роману. Де він тільки не був, в яких тільки умовах не доводилося робити складні операції. Народився Михайло Арсенійович у військовій сім'ї. Батько – кадровий офіцер, а мама – лікар. Він блискуче поєднав у своєму житті батьківське покликання, став військовим лікарем. Перше місце роботи майбутнього полковника-професора – старший ординатор операційно-перев'язувального взводу. Потім були медико-санітарний батальйон, хірургічні відділення шпиталів, керівництва різними шпитальними установами. Як військовий лікар він працював у різних місцях та країнах, був у так званих «гарячих точках». З 2014 року, від початку бойових дій в Україні, Михайло Каштельян досить часто буває на передовій, надає методичну і практичну допомогу, виконує оперативні втручання високої категорії складності. У 2014 році ми першими виконали лапароскопічне втручання по огнестрельних пораненнях живота в польових умовах. На другому рівні надання медичної допомоги, тобто в мобільному шпиталі. Це дуже складна, тяжка травма і на сьогоднішній день дуже актуальна. Михайло Арсенійович наголошує, що військовий хірург повинен розбиратися не лише у своєму вузькому напрямку, але й знати безліч речей із суміжних областей медицини. Адже якщо, скажімо, солдат у бою отримує поранення живота, то військовому хірургу доведеться бути одночасно і урологом, і судинним хірургом. Саме цьому вмінню він навчає своїх учнів. Про це йдеться в його наукових працях. Каштельян багато років був провідним хірургом нашого військового госпіталю і нашого напрямку військового. І має дуже великий досвід воєнно-польової хірургії. І зараз він професор, завідувач кафедри хірургії, і він підготував дуже велику школу військових хірургів, які працюють зараз в нашому військовому госпіталі. Ще й свій досвід вміє передати не тільки своїм учням, руками навчити їх оперувати, але прописати це в технологіях, які зараз сьогодні виконуються нашими військовими хірургами на війні. Той підручник, який ми з ним написали по воєнно-польовій хірургії, він зараз настольна книга. І цим підручником користуються всі військові наші хірурги. Роботу на фронті, в шпиталі він успішно поєднує з науковою та педагогічною діяльністю. З 2014 року по теперішній час завідуючий кафедрою спочатку загальної хірургії та військової медицини, тепер загальної, дитячої та військової хірургії з курсом урології Одеського національного медичного університету. Я пишаюсь можливістю працювати під його керівництвом. За цей час я отримала багато підтримки від Михайла Арсенійовича. Це як і в освітньому процесі, так і в медичному процесі. Ми весь час чергуємо, ми хірурги, да, це складна спеціальність, можливо, різноманітні обставини, різноманітні ситуації. Но весь час я знаю, що я можу зателефонувати професору в день, вночі, в вихідний, отримати найскладніші консультації, оперативну допомогу якусь. Всі операції, які складні, то це виконує Михайло Арсенійович. Стосовно до освітнього процесу, я не знаю навіть інших викладачів, які так ставилися до студентів, тому що Михайло Арсенійович завжди каже, що це наше майбутнє, це наша зміна, це те, що ми будемо отримувати далі. Так, їм досталась дуже така складна доля, спочатку коронавірус, ізоляція, зараз війна, ракетні обстріли, немає світла. Тому ми завжди розуміємо, що відбувається зі студентами, і в яких обставинах вони знаходяться. Але невзираючи на це, вимоги до них будуть жорсткі. Тому що вони майбутнє наше, і з них хтось буде хірургами,
хтось буде нести відповідальність за людське життя. Нинішні фахівці кафедри з гордістю кажуть, що вони – учні Михайла Арсенійовича. Під його керівництвом я здобув не лише практичні навички хірурга, а й вчительські принципи, які з теперішнього часу ношу в своєму серці та передаю наступним поколінням медичних фахівців. Наукова діяльність кафедри хірургії не обмежується межами нашої країни. Вона активно співпрацює з міжнародними колегами, передаючи та обмінюючись досвідом під час закордонних поїздів. Це допомагає збагачувати наше медичне співтовариство та впроваджувати найновіші досягнення світової хірургії у практику нашої країни. Будучи доцентом та практикуючим лікарем, я з великою гордістю бачу, що отриманий досвід під керівництвом Кашталяна Михайла Арсентійовича допомагає досягти високих результатів в лікуванні наших поранених, які стоять на захисті кордонних від окупантів. Усе це є результати не лише мого особистого зусилля, а й великої командної роботи кафедри хірургії та невтомної праці наших студентів. Як зазначають колеги Михайла Кашталяна, він дуже оперативно, по-військовому, реагує на виклики сьогодення. Наша кафедра розвивається в декількох напрямках. І так, на цей час, у зв'язку з війною, особливу увагу саме приділяємо до військових. За той час, який ми проводимо допомогу військовим, то неодноразово спіткалося з такими ускладненнями, які виникають внаслідок невірної зупинки кровотечі. І саме Михайло Арсентійович, він оцінив цю ситуацію. І він проводить лекції для військових, для лікарів інших спеціальностей, щоб таких ситуацій не відбувалося. Він зобов'язав всіх викладачів проводити особисті навчання зі студентами, з військовими стосовно до зупинки кровотечі. Ці невірні методи, які використовуються при зупинці кровотечі, вони призводять до розвитку турнікетних синдромів, вони призводять до розвитку синдрому тривалого стиснення у важких випадках, до інвалідизації чи смерті хворого. Це наше майбутнє. Ми маємо про це піклуватися. Його складна і дуже часто героїчна праця не лишається непомітною. Так, в травні минулого року особистий банк нагород поповнився ще однією. Ректор університету Валерій Запорожан виконав почесну місію, вручив подарунок професору Кашталяну – іменний годинник від прем'єр-міністра України. Я від щирого серця дякую пану прем'єр-міністру за те, що відзначили в таких умовах нашого шановного вчителя Михайла Арсенійовича Кашталяна, який дійсно здійснив велику плідну працю з початку виховну, яку він вкладав під час нашого виховання, а зараз, коли він кожного дня оперує наших поранених, травмованих та хворих, надає велику методичну допомогу, професійну допомогу, підвищує постійно рівень нашої хірургічної допомоги і як справжній тато піклується про кожного з нас в таких важких умовах, допомагаючи кожного дня або порадою, або навіть ми запрошуємо його для того, щоб він оперував, а ми йому асистували, бо для нас це велика честь бути його учнями і пишатися тим, що в нас є такий вчитель. Де б він не був, його постійно супроводжують студенти та інтерни. Вчитися у Кашталяна – це велика вдача, вважають самі студенти. Саме тому, за даними анкетування студентів, саме його кафедру обирає найбільше число майбутніх лікарів-інтернів. На мене взирається Михайло Арсенійович Кашталян. Я вважаю його своїм вчителем. Він дуже багато дає мені. Благодаря ньому я можу навчатися, можу бачити операції, допомагати, асистувати. Та я вважаю, що він один з найкращих або навіть найкращих хірург в Одесі. Ми познайомилися ще на кафедрі хірургії раніше, коли він читав нам лекції, коли ми були присутні на парах. І ви знаєте, це людина справді з великої літери. Він чуйний, він надзвичайно професійний в кожному своєму русі, в кожному своєму кроці. Він допомагає людині не тільки зі сторони здоров'я, а також і з психічного стану, тобто це і психоемоційна сфера, і стан людини взагалі. І тому я можу сказати, що це
людина професійна, чуйна і насправді дуже класний і кваліфікований спеціаліст. Михайло Арсенійович каже, що для студентів у його досить щільному графіку все рівно є місце. Адже вони – майбутнє нашої медицини. Вони будуть стояти на сторожі майбутнього нашої країни. Тому професор Каштальян хоче ділитися з ними своїм особистим секретом успіху. Щоб стати хірургом, треба багато років. Треба многим жертвувати, треба займатися, треба читати, треба участвувати в конференціях. А на початку своєї діяльності, хірургічної вже, після закінчення інтернатури, я собі сказав, буду читати кожен день 50 сторінок спеціального тексту. І я так багато років, багато десятків років так і роблю, і зараз. Якщо я сьогодні не прочитав 50 сторінок, то завтра я повинен 100 начитати. Наша спеціальність дуже тяжка, ну і дуже відповідальна, і дуже престижна, я би так сказав. Не треба боятися нашої спеціальності. Це дуже актуально зараз. Як зазначає Михайло Каштальян, для хірурга найтяжка операція – це та, що буде попереду. І до неї треба готуватися. Тому хірург повинен постійно навчатися і бути готовим в будь-яку хвилину прийняти відповідальне рішення. Ті ж, хто прийняв рішення стати хірургом, все своє життя будуть з гордістю казати, що пройшли школу великого Каштальяна.